Робоча група була створена у відповідності до рішення Коломийської міської комісії ТЕП і ЕНС. До складу цієї робочої групи увійшли представники структури, які відповідають за забезпечення життєдіяльності міста, працівники міської ради, національної поліції, санепідемслужби, Держпродспоживслужби, відділу надзвичайних ситуацій. Робочою групою було здійснено близько 230 обстежень в торгових точках, які мали би бути закриті, або здійснюють обстеження на предмет дотримання правил карантину. Винесено 17 попереджень, а у 85 випадках проінформовано про правила поведінки під час карантинних заходів. В переважній більшості випадків власники і працівники крамниць йдуть на співпрацю, вони з розумінням ставляться до цієї ситуації. Заходимо у всі магазини, які працюють. Мають право на роботу магазини, які торгують продовольчою групою товарів, а також аптеки, заправні станції. Також дозволено поки що роботу м'ясному павільйону, а також крамниці, які здійснюють торгівлю засобами зв'язку і засобами гігієни для того, щоб можна було проводити дезінфекційні заходи. Навіть ті крамниці, які діють, все ж таки до них члени робочої групи заходять і повідомляють про умови, яким чином потрібно здійснювати торгівлю. Тому що, оскільки вони навіть не закриті, але правила організації торгівлі ніхто не відміняв. Тобто не повинно бути існувати суцільної черги між покупцями, повинна бути дистанція. Аналогічно у супермаркетах, попри те, що там є досить велика торгова площа, але все ж таки при розрахунку, при підході до кас повинен бути проміжок між покупцями до розрахунку. Хочу сказати, що це не просто якісь надумані там правила, це правила безпеки для самих людей. І самі люди просто зацікавлені в тому, щоб їх дотримуватись. Тому що це, в першу чергу, це здоров'я і безпека громадян. Штрафи будуть наступними для фізичних осіб. Це від 17 до 34 тисяч гривень за порушення правил карантину, а для юридичних осіб від 34 тисяч до 170. Штрафи дуже серйозні і, власне, не хотілося б застосовувати такі каральні заходи, ну, але розуміючи загрозу, ми змушені будемо реагувати і застосовувати такі санкції до тих підприємців, які не будуть іти на співпрацю.